Пригоди кличуть! Прийшов час відповісти на поклик! Спонсор програми «Пригоди кличуть» на Хіт FM 777. 777. Пригоди всім! Хіт FM. Партнер проекту «Фавбет». «Фавбет». Будь всередині гри! Хітова дюжина на Хіт FM. Минулого тижня трійка лідерів хітової дюжини виглядала так. Третє місце – Кенія Грейс, «Strangers». I've been grouped from all together. But the individuals who were healed